Напередодні Міжнародного дня митника у пункті пропуску «Новая Гута» пройшла інформаційна акція. Супрацовники Гомельской митні роздавали водителям пам'ятки з основними нормами перемещення товару праз межу. Такі брошури – добрая можливість освіжити у пам'яті базу митного законодавства. Подобні акції направлені, прежде всего, на максимальне вовлечення наших граждан в ознакомлення з базовими нормами таможенного законодательства. Сейчас таможенное законодательство часто меняется, и мы должны оперативно на это реагировать і, звісно, інформувати наших граждан. Нагадаємо, з 1 студеня цього року введені нові правила увозу товару для особистого використання. Знизилася єдина ставка митних пошлин і податка у дочиненні до товару особистого використання, які пересилаються в міжнародних поштових відправленнях. Тепер за перевищення допущального об'єму перемещення необхідно виплатити податок 15% від кошту, але не менш за 2 євро за кілограм перевищення вартісної і ваговой нормов. Так само з гэтага года не використовується поняття «неподдельний товар». Довідатися об змінах більш подробязно можна на сайті Гомельської митні.